Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип. Назва в нашому випадку – це капуста цвітна франтіна. Також має бути назва культури. Кількість насіння в упаковці та те, що насіння оброблене. З іншої сторони упаковки зазначено номер партії, дата пакування, кінцевий термін придатності насіння. Також вказана назва та назва культури. Кількість насіння в упаковці, фракція, те, що насіння оброблене і відповідає ДСТУ. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.